передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям, сестрам, русинам і русинкам і усім людям благої волі. Тема нинішньої передачі «Невостребоване право не є нарушене право». Ми, русини подкарпатські, жили за 1000 років вон від Древньої Русі, но сохранили православну віру. Часть русинов стали уніатами, греко-католиками, но сохранили православну за 1150 году. Як нам треба себе вести, аби використовувати, скоснувати всі можливі інструменти для сохранення нашої древньої православної віри? Основне правило Організації Об'єднаних Націй звучить так: для всіх народів і для окремої личності. Невостребоване ними право не буде считатися нарушеним правом. Що це означає? Твоє право порушується, но ти мовчиш, а значить, твоє право не порушено є. На цьому хитрому моменті іменно всі власти, навірно, в всіх державах, в тому числі і в радянсько-українські часи, українські комуністи, та, в принципі, і нинішні українські чиновники, слідять зорко за тим, за кожним громадянином, щоб ніхто собі не дозволив вимагати говорити за своє право. Ти маєш говорити за чашком кофе і говорити із друзями, но публічно говорити за своє право, а тим більше ще требувати своє право, приравнюється до криміналу. Це називається узурпація власті і переслідування всякого упоминання про своє право. На жаль, ми увиділи, що і при Совєтському Союзі многі наші люди потерпіли гонення, і 80 тисяч русинов та й других жителів Подкарпатської Руси, мадярів, німців, були направлені у концлагеря для перенаучування. В наше современне время, коли ми, жителі Закарпаття, подкарпатські русини, участвували в референдумі у створенні нової, раніше не существувавшої незалежної України, юридично не существувавшої, ми стали державообразуючим народом з усіма правами, з усіма равними правами усіх національностей. Но ситуація така, що і нам тепер повторилися события радянських часів. Наші права почали порушуватися, право русинської національності визнання ігнорується, всі наші права і результати референдуму ігноровані, значить, треба говорити за себе. І ми говорили. Послані письма, сотні писем в інстанції від Президента Верховної Ради правительства до окремих чиновників в Україні, що достатньо, щоб вони мали напоминання про наші права. Но до сих пор то ігнорується. На думку юристів, це достатньо є условие, щоб всі, хто не зреагував на письма русинов, рахувалися як люди, совершивши злочин, який не має часу на своє покарання. Отже, дійсно, ми мусимо пам'ятати, невостребоване право, не нарушене право. Якщо чоловік русин мовчить, тоді його права порушуються грубо, кожен день перед його очами, але він не може ніде обратитися. Но з того моменту, коли кожен з нас заявляє про право своє бути русином, мати, сократити свою русинську мову, язик, культуру, інтереси, то з того моменту влада, чиновники, обов'язані, хочуть чи не хочуть, мусять виконувати. І якщо не виконують, над ними довліє домоклов меч. Наказання за такі порушені права, які не мають срока давності.